Вітаю, мене звати Сергій Лещенко, і в студію «Коінформу» я позвав дуже спеціального гостя. Це Олександр Баталов, військовослужбовець Збройних сил України. Вітаю, Олександре. Дякую, вечір. Що погодився прийти. Олександр – це без п'яти хвилин ветеран. Можливо, коли ви будете дивитися інтерв'ю, він офіційно стане ветераном. Олександр втратив ногу під час захисту української землі після початку повномасштабного вторгнення. Дякую за те, що захищаєш українську землю, і це спричинило такі жертви. І, звичайно, твоя історія, коли я її почув, вона мене вразила. Олександр є одним з облич, який представляє Україну і веде комунікацію з українськими і міжнародними партнерами, громадським сектором, а також урядовцями інших країн, щоб Україні давали більше зброї і підтримували ветеранський рух військових, в тому числі в Мюнхені на конференції з безпеки, в тому числі в Давосі під час Всесвітнього економічного форуму. Знаю, що Олександр є також програма в Сполучених Штатах Америки. Відповідно, це те історії, які мають чути наші партнери, щоб підтримувати Україну. Вітаю ще раз. Твоя історія, з чого вона почалася? Ну, моя історія почалася з повномасштабного вторгнення, фактично, тому що в той момент якби війна почалась, але я тоді був не готовий, мабуть, і психологічно, як і більшість українців. В лютому 22-го. Да, ти жив звичайним цивільним життям. Так, так. Я планував собі свої процедури, до кого поїду завтра проводити їх. Остеопат-масажист. Да, масажист-остеопат. Так. І відповідно, ну, самі думки якісь в суспільстві були, що може бути. І ми всі, ну, це теж так продумували, що може бути, і нас такий, кажуть, рюкзачок був готовий до цього всього, але все рівно, коли вона трапилась, ніхто не був до цього готовий. Ми розуміли, що щось треба робити, але не розуміли, що і куди. Тому фактично в той момент я забрав дружину, і ми поїхали на Київщину, і там знаходились, слава Богу, там наші хлопці, це був населений пункт, не знаю, можна говорити чи не можна, Баришівка, і фактично ми там знаходились, наші хлопці, які там були, втримали той прохід, вони підірвали там мости, і відповідно туди вони не зайшли. Це дорога на Полтаву, там тривалий час був зруйнований міст. Так, так, так. І відповідно в цей напрямок ми там і знаходились фактично до моменту, поки не відійшли від Києва. Коли вже росіяни відійшли від Києва, ми повернулись назад в місто, і з того моменту я почав розуміти, що це війна, і треба до неї вже бути більш глобально готовий. І я почав ходити на тактичну медицину, пішов на тактичну підготовку в загальному, в ліцей Бугуна, і почав ходити на вогневу підготовку. Тобто фактично я в цей час не втрачав, а розумів, що просто коли мене покличе в військомат, бо в той момент не потрібно було мене. Вони не звали і казали, що нас достатньо, тому іди поки що додому. І тому я підготувався максимально, що міг, купив собі майже все, що можна було купити, від взуття до броні, і навіть каска в мене була. Тобто мені не вистачало тільки автомата для захисту нашої країни. Тому коли мені зателефонували десь, по-моєму, чи 4, чи 5 лютого, уже 23-го року, з'явиться для уточнення даних, ну я через пару днів зразу пішов у військкомат, і вони мене направили на лікарську комісію, де я успішно пройшов, тому що я займаюся, в принципі, спортом завжди. А весь цей період, ще початку війни, то я фактично ходив на бокс, на такий функціонал, і моє тіло було готове до цього всього. І моя військова служба почалася 14 лютого 23-го року. То так. Одразу на фронт? Ні. Нас направили на навчання. Ми десь 3,5 місяці тренувались, готувались. Фактично, під час цього підготовчого процесу, теж поки там наповнювали наш батальйон, то я своїх хлопців говорю, що ми будемо сидіти, давайте я буду вас тренувати, в мене ж навики є. А я ж і вчитель фізкультури по освіті, і так, тим паче викладав певний час свій там і йогу, і пілатес, і взагалі такі тренінгові такі штуки знаю. Я хлопців почав тренувати на площадці, говорю, будемо десь на території України. Так, так, так. І ми фактично досить гарну фізичну форму тримали, і коли нас вже забрали на полігон вже з такою гарною підготовкою подалі, то ми могли винести це навантаження. І тому хлопці дуже в той період часу вже дякували за те, що я їх взяв трошки раніше фактично з ними займатися. Бо коли нас одягнули в броню і на полігонах по болоту бігати, то ми вже тренованіші були. Тобто витримували більш комфортніше це все. І через 3,5 місяці нас вже майже там, на наступний день, коли ми закінчували навчання на полігоні, ми збираємось їхати вже назад на своє місце, де ми дислокувались, і нам приходить бойове розпорядження, виїзд в напрямок Бахмута. Ну і на наступний день ми фактично зібрали речі і виїхали.
Вас долучили до якоїсь великої бригади, чи як це? Спочатку ні. Спочатку ми просто приїхали. У нас бойове розпорядження було там, на те місце, де ми там приїхали. І нас спочатку передавали то одній, то другій, то третій бригаді, тому що ми, як стрілецький батальйон, фактично техніки ні за якось за собою не мали. А в більшості на тій лінії потребували досить таки технічних ще великих таких транспортних штук. У нас їх не було. Тому в якийсь момент нас трішки передавали з одного в інше місце підпорядкуванні, але потім ми вже почали працювати з 3-го ШБ і з ними в процесі і третя окрема штурмова бригада. Так, третя окрема штурмова бригада. І ми з ними працювали і з ними виходили. У них дуже гарна підготовка, і за рахунок того ми ще на рівень збільшили свою кваліфікацію, по моїм враженням, тому що там досить гарно тренують, і це нам давало підґрунтя не переживати, а бути впевненим, що і нас прикриють, і ми прикриємо. До речі, перед ефіром ти сказав, що в третю окрему штурмову навіть черга зараз є. Так, це так те, що я чув, то принаймні звучить, що це єдиний батальйон, фактично, куди, бригада, точніше, де стоїть черга на те, щоб потрапити туди. Тому що вони дійсно турбуються про своїх хлопців і дуже гарно їх і тренують, і забезпечують, і максимально супроводжують, навіть якщо тебе поранили, вони все це цим слідкують. Ви разом з 3-ю штурмовою були в напрямку Бахмуту? Так, так. І потім. Що сталося, власне кажучи, що спричинило твоє поранення? Моє поранення спричинило міна, те, що говориться. Но основне було завдання просто вийти на певний напрямок і зробити зачистку посадки, де знаходились росіяни. Треба було повністю її зачистити, щоб зайняти цю точку. Вам дають команду йти на цю посадку. Так, ви так. Були, умовно кажучи, десь в селі. Так, ми були в своїй точці, де ми дислокувались, і нам дають команду, що завтра ми. Там в якийсь період часу виходимо на цю точку. 20 чоловік на штурмовиків. Ми виходимо зачистити посадку, закріпитися. На нашу зміну прийдуть інші хлопці і просто відійти потім вже назад. Тобто зачистили, закріпились, дочекались зміни і повернулись назад. Ну, ніби все так логічно, красиво все відбулось. В той момент, коли ми почали виходити, тут ви нас висадили вже в цій посадці. Все досить таки комфортно. Ми нас дрон супроводжує. Ми отримуємо гарну інформацію. Йдемо, працюємо командами в так, якби веєрно міняємося, тому що хто йде перший, завжди дуже велике напруження. І ми домовилися, що ми будемо фактично там йдемо. Хто втомлюється, зразу даємо команду праці і змінюємося. А посадка потім... була наша чи ще російська? Ні, російська була. Російська. Нам треба було просто її повністю зачистити, вибити ворога звідти і закріпитися на цій висоті. Ну, умовно кажучи, і там тримати її. І ми почали рух, і в якийсь момент, коли ми вже йшли на зміну тої групи першої, яка йшла, і почались перші підриви. Перші хлопці почали підриватися, і почувши по рації, що, ну і почувши взагалі звук, ми зразу ж туди з моїм ротним медиком, з другом, який, на жаль, там і загинув в цьому бою, ми рушили туди до них, надавати допомогу. Він надавав допомогу, а я прикривав цим всім в цей момент. І просто чую хлопок, і він мені кричить, типу, там, у мене позивний батя, говорить, батя, типу, я поранений. Я такий говорю, накладай турнікет, як по протоколу, типу, в такому наказному тоні, говорю, накладай турнікет, я не можу. Я йому знову, накладай турнікет, він такий, я не можу. І я розумію, що щось трапилось досить глобально, я до нього, ну, в нього дійсно дуже висока ампутація. Я накладаю там один турнікет, він сповзає, взагалі не вдається його накласти. Потім я беру інший, накладаю і зупиняю кровотечу, і він тримається. І в цей момент я, відповідно, це ж перше, це ж бойове завдання, бо це червона зона фактично. А це ваш перший вихід був взагалі? Ні, це не перший вихід був, але просто зачистка сама, фактично, це була ми перші так виходили, без супроводження якогось там батальйону чи бригади. Тобто ми ж йшли чисто своїм батальйоном. І фактично в цей момент я йому зробив цю допомогу, надав турнікет, наклав, дивлюсь, що він типу норм, більш ніяких поранень немає. І я пішов, зайняв таку точку, в якій можна було прострілювати посадку, бо в цей момент вже пішло все на нас. І міномети, і дрони почали літати так активно, що ти вже не розумієш, що взагалі відбувається. Росіяни в цій посадці досі перебувають. В той момент їх там взагалі, потім вже після того, як мене поранили, те, що я чув, то там до роти росіян знаходилось. Тобто нас 20 чоловік заходило проти на 100. Да, тобто сили були неспівмірні в принципі. Плюс нас накривали міномет, нас накривала артилерія. Це в процесі, знову ж таки, вже коли я в госпіталі знаходився, хлопці, як інформацію вже таку озвучували, то нас артилерія накривала з 15 кілометрів, тобто ми їх і не бачили навіть. Просто до нас прилітало, і ми нічого не могли навіть з цим зробити. Тобто оце все почало шурувати. Я
відповідно, теж розуміючи, що там вже якийсь рух відбувається, ми зайняли лінію і почали відстрілюватися. Я відстріляв своїх 12 магазинів, які на мені були, і в мене в рюкзаку ще було 10 додаткових. Так, калашників. Так, АК. І коли я відстріляв цих 12 магазинів, я побіг до свого рюкзака, щоб взяти ще додаткові, щоб прикривати вогнем, щоб створити певну таку плотність вогня, щоб ніхто до нас не йшов. Бо ми ж не знали, ми не бачимо обстановку повністю, і плюс рації вже не сильно чутно навіть. І тому, поки я йшов до рюкзака, я піднімаю рюкзак, і в цей момент чую тільки хлоп, і я набіг завалився. Ну і в той момент фактично я зрозумів, що щось сталося з ногою, але я впав набіг, і єдине, що мене так зразу ж зупинило в якихось подальших рухах, навіть накладання турнікета, я знаю, що завжди де одна міна, там є друга. Тобто це мене зараз зупинило, я почав хлопцям кричати, що говорю, накладіть мені турнікет, бо я не можу рухатися, бо в мене вже й палець перебитий був. І мій друг теж прибіг, тільки піднімаючи мою ногу, щоб накласти турнікет, в сантиметрі від неї ще одна міна була. Говорить, якби ти пошевелився, то фактично ти підірвався б на ній знову. Тому оцей навик якийсь такий десь прочитав, я не пам'ятаю навіть де, він мені врятував життя, бо на другій міні я підірвався б вже без варіантів. Тому врятували життя цим турнікетом і той, що міну побачили. А далі вже третя штурмова, за рахунок того, що вони прикривали в випадку чого на наші позиції, на відхід, на все. Вони почувши, що дуже багато починає трьохсоток з'являтися, і вони пішли нам на евакуацію. І мене евакуювали буквально там на 100 метрів відтягнули від цієї позиції і ще одного побратима. І далі ми вже чекали, коли буде сама евакуація, коли прийде броньована техніка. Але під'їхати не сильно могли, тому що артилерія накривала просто плитняком страшенним. Артилерія, міномет і відбувалося, типу, земля з небом перемішувалася, мовно кажучи. І фактично до повної евакуації я десь 6,5 годин майже чекав, поки мене прийдуть, заберуть з тої позиції. І в цей момент бій не зупинявся взагалі. Потім вже хлопці розказували, що вони фактично досягнули тої точки, до куди ми й повинні були бути. Тобто вони закріпились, прийшли та зміна та бригада, яка далі повинна була зміняти, але за рахунок того, що дуже великий напружений бій постійно тримав там, і та позиція дуже обстрілювалась, фактично вони довго не змогли її притримати. Тому там через декілька днів, умовно кажучи, все рівно прийшлось трішки назад знову відкат зробити. Тобто, але те місце, де, умовно кажучи, його там називали, не знаю, чи можна, чи не можна, там басейн, то там бетонні були точно такі забетоновані кільця, там, де вода зберігалась на полі, то фактично воно за ці два дні перемішалось так, що не залишилось взагалі бетону навіть. При тому, що це таки досить конструкція залізобетонна, вона велика, і знищити її дуже складно. Тобто, наскільки сильно був обстріл, що просто перемішали все. Ну і таким чином мене евакуювали в госпіталь, коли привезли, вже запитали, коли в мене була травма, в якій годині. Я залишався в свідомості весь цей період часу, тому що розумів, що людина, яка в свідомості, в неї шансів на евакуації більше. Яка без свідомості, її рахують автоматично 200. А це можливо контролювати? Не то, що можливо, але я розумів, що я поки ще в силах розуміти, що зі мною відбувається, і хоч якось залишається свідомості, буду це робити. І в якийсь момент, ти відчуваєш, що тобі хочеться просто розслабитися, заплющити очі і все. І заснуть, в такому. Воно легше набагато. Але я розумію, що якщо я засну, можуть не евакуювати. Тому я залишався в свідомості, підтримуючи себе різним способом. Десь кричать, щоб трошки емоційно, такий сплеск робити, адреналін більше спрацьовує, і ти такий. Нормально. Потім відчуваю, що вже це не допомагає, вже починаєш потихеньку від'їжджати. Я спеціально рухав травмовану ногу, щоб біль провокував, знову повертання до цього. І от таким чином я собі лежав, поки з-під 120-ї міни в цій ямі, фактично це туди-сюди так повзав по ній, трошки збільшив больовий порог, відпочив трошки. І отак постійно, поки не забрала мене техніка. Тобто воно складно в розумінні, тому що і лежать просто складно на землі. Плюс ти коли чуєш, що постійно гепає, в якийсь момент ти лежиш такий, думаєш, господи, вже прилети прямо в мене, щоб вже закінчити взагалі ці страждання, тому що воно нереально боляче. Але бажання того повернутися додому і все-таки бажання побачити свою дружину, воно дуже суттєво працювало в моєму варіанті, що все-таки я тримався за те, що дружина мене чекає. І як же їй позвонять, скажуть, що Сашка немає. Ніфіга, треба працювати і треба триматися. І коли мене евакуацію привезли, вже я був повністю у свідомості, я назвав все, що від мене треба було. Групу крові, поранення, яка частина, скільки років, вага, все повністю озвучив. І коли вони записали всі дані, я говорю, ще щось від мене треба? Вони такі, ні.
Говорю, запишіть єдине, що мій телефон дружини. Говорю, подзвоніть, скажіть, що я поранений, але живий. Вони записали, говорю, а тепер виключайте мене. І все. І коли вже прийшов свідомість, то вже фактично вже ноги не було. Ну, у мене багато задають питання, типу, ти страждав від того, що тобі, ти, чи боявся того, що не буде ноги? Я кажу, ні. Коли я вже приїхав на евакуацію і сказав, що там 6,5 годин відбулося від поранення, я вже розумів, що її не буде. Тобто вже врятовує там нічого. Просто її просто відсікуть на тому рівні, який повинен бути для життя, щоб зберегти. І все. Тому, коли я проснувся і побачив, що вона вже замотана в тій формі, як вона є, я просто так рукою поклав, типу, щоб свої межі вже зрозуміти, і ну і все. І фактично вже далі ждав подальших рухів. Так. Розказуєш ти про це навіть з певним гумором, з такою легкістю, я не знаю. Ну, що відбувається в душі в цей момент? Чи ти вже, якби, в тебе це як, я не знаю, як пройшов етап болісного усвідомлення цього, і ти з цим жартуєш? Як воно насправді відбувається в психології? Ну, воно складно теж, тому що ти розумієш, що, ну, по-перше, ця травма отримана дійсно по захисту батьківщини. Ти розумієш, що ти виконував досить таки велику місію, і якби це, ну, виправдовує. Якісь свої теж внутрішні такі спокій дає теж. Що це не просто так, що йшов, в тебе там випадково автомобіль зачепив, чи ще щось, там ампутація така трапилась. Ти робив велику таку досить глобальну місію по захисту батьківщини, і це трапилось. Да, зрозуміло, що, ну, якби це не мрія залишитися на одній нозі, а другу втратити. Але прийняття теж, воно було в якійсь мірі в той момент, коли мені вже її відрізали, я зрозумів, що це вже все. Типу, це вже мій такий образ, і я буду з ним так знаходитися все життя подальшому. А коли вже в госпіталі був, я з першого тижня почав працювати з психологом теж. Тому що це все-таки травматичний досвід, який мозок не може переварити. Ти не справляєшся, твій досвід не справляється навіть переварити просто фізично от те, що відбулося. І тому з першого тижня я фактично зразу почав працювати з психологом, яка побудована основна таке їх навчання і праця зі мною по там техніка EMDR, по-моєму, називається. Вона якраз в такий короткостроковий, але стресовий момент дає людині можливість переварити, що з нею відбулося. Тобто за допомогою певних рухів, там очима, руками, вони дають мозку можливість, типу, як штучно переварювати інформацію, яка накопилась в тілі і в мозку, щоб її трошки полегшувати. І десь півтора місяці я з психологом працював. І в якийсь момент ми з психологом почали просто один одному посміхатися, вона така, ну, говорить, я бачу, що, мабуть, тобі вже не треба. Типу, ну, в залежності від потреби будеш мені телефонувати, але це все було онлайн, тобто це навіть не фізично. Ні, це було по телефону, у мене чітко було на два рази в тиждень зідзвон, і ми з нею так працювали. Тому я рахую, що от коли людина травмується, психолог – це перша ступінь допомоги взагалі, ну, після хірурга, звичайно. Ти вважаєш, що ти, як сказати, адаптований вже до цих нових обставин свого життя? Адаптований в якійсь мірі, тому що все рівно в лікарні ти по-своєму там адаптуєшся. Коли ти переїжджаєш в реабілітаційний центр, там ще по-своєму. Коли ти попадаєш додому, там ще по-своєму. Дійсно, багато моментів, в яких ти, ну, скрипля зубами, так ти все рівно ще супротив відчуваєш. Навіть сам внутрішній такий, ну, чого так? Ну, типу, там в ванну, щоб залізти помитися, це, ну, такий естафета, певна. Тобі треба зробити дуже багато напружень там того. Бо от я, наприклад, там їду тренуватися там в клуб. Мені треба. Я міг би на протезі просто прийти, потренуватися і там піти. Але мені треба помитися після цього. Тобто мені треба з собою милиці ще додатково брати. І ти, відповідно, ще це все продумаєш, як це. Протез все мочити не можна. Протез не можна мочити. Він там від дощу захищений, але помитися в душ ні. Плюс я хочу в басейн потім піти. Мені треба. Ну, це така, знаєш, типу, на протезі я не піду, треба на милицях. І тобі треба з собою такі чемодани, маленьку тележку за собою тягнути. Але ти звикаєш до цього. Ти розумієш, що. Ну, так, тобі фантомних болей немає. В госпіталі були. І воно дуже. Як це? Наче нога є, а її немає. Так? Це взагалі так. Таке, знаєш, воно і кумедно, і паралельно з цим і трагічно. Ти лежиш, і в тебе зачухалась п'ята. І ти такий. А що чухає? І ти розумієш, що вона реально, ну, в прямому сенсі, ну, просто чухається, і ти хочеш почухати, а нема чого. Потім коліно зачухалось, і ти такий, що з цим робити? Воно таке і панічно, і смішно. І я почав розуміти, що треба рукою знаходити контакт з культею, щоб можна було, типу, себе якось
призвичаєва до цього, і типу дати розуміння мозку, що там немає цієї кінцівки, що вона типу відсутня. Я почав просто гладити ногу, і десь в якихось точках по шву вона почала відреагувати туди. І от я просто зрозумів, що просто гладячи цю сторону, там цю частину, вона просто потихеньку інервує якісь частини рецепторів і трішечки заспокоює оце цей рефлекс. Було дуже таке відчуття, дуже специфічне, і воно навіть з фантомкою, якщо порівняти, мабуть, фантомка була нижче навіть. Таке враження, що кінцівка зігнута постійно, було по відчуттях. І оце саме складне було. Ти хочеш розігнути ногу, а вона зігнута. І от дуже довго цей час не проходило це відчуття. Навіть фантомки менше було, а оце відчуття зігнутої ноги, що їй хочеться просто випрямити. Дайте мені трошки випрямити ногу. Вона не проходила досить тривалий час. А якщо можна показати, як виглядає нога на протезі, в кадрі так. У нас є можливість теж зробити так. План інший. Встати чи так? Ну, камера зможе і так да, зняти. От це протез в тебе виробництва Ісландії, ти розповідав. Так. Це Осуровське. І, у мене ампутація досить висока рахується, тому що немає колінного суглобу, немає стопи, відповідно, і досить вона високо зроблена. Все можна портати, так? Зробили ми так кадр? Зробили. Ну, можна, відповідно, продовжувати вже. Відповідно, це висока ампутація, і складність в тому, що нога, ми до кінця не знаємо, скільки вона важить. І кожен протез має свою вагу. І найлегше – це механічні протези. І з ними ніби класно, що вони легенькі, можна трішки призвичаєтися. Але я зрозумів, що для мене це буде складно в плані чого, що там треба певний рух вчити. А електронне коліно, воно допомагає тобі. Тобто, зрозуміло, що нога вже не буде така, як функціональна, як раніше, але створював додаткове собі напруження, щоб вчити, як там ходити, я не хотів. Тому я зразу вирішив, що на електронне коліно це треба і збирати кошти, щоб його реалізувати. В мене на ефірі був Дмитро Фінашин, який втратив руку. І він сказав, що йому навіть без протезу легше. Тому що в нього дуже сильно ампутовано по плечі. І постійна маніпуляція з притисканням протеза до пошук точок відповідних його змучили. І він вже почав просто з однією рукою функціонувати, автомобілем керувати і так далі. Ти, до речі, теж автомобілем керуєш? Так, я на автомобілі вже накатав 6 тисяч кілометрів. Тобто це я спеціально скинув на спідометрі, щоб бачити, скільки я накатую. Тобто за цей період часу вже я накатав 6 тисяч кілометрів. Воно незвично, тому що це вже переключити треба було на ліву ногу взагалі всю роботу. І мозок спочатку так дуже специфічно зреагував, тому що ліва нога різка. І ти коли тормозиш, то воно дуже так специфічно реагувало. Тобто в потоці це треба було так дивитися, як от хто клює різко носом, а це лівою ногою, мабуть, управляє. Тобто поначалу трішки було так дивно, а потім я почав просто накатувати поступово, обережно і зараз спокійно їжджу без всяких запитань. А з протезом, то що ти запитав в загальному, що типу легше без нього, в якійсь мірі так. Тому що протез, він дає можливість трішки повернутися до того способу життя, як було, щоб стояти на двох ногах, трішечки вісь цю відчуття, типу опори навіть. Але в якийсь момент ти буває йдеш, і коли треба щось швидко робити, ти починаєш думати, як це пришвидшити. Плюс нога, вона все рівно не твоя, ти її до кінця не відчуваєш. Можеш зацепитися стопою, нога не випрямилась, можна впасти. Тобто багато дуже контролю, ти йдеш, дивишся вперед, дивишся по боках і ще довжен дивитися, чи протез не зацепиться ні за що. Чи асфальт нерівний, чи коріння якесь, чи ще щось, чи бруківка, чи взагалі нахил дороги. І тебе дуже багато енергії виходить на цей постійний контроль. І тому інколи я навіть, буває, знімаю протез, от два дні навіть не одягав його, ходив чисто на милицях, для того, щоб мозок відпочив і тіло відпочило. А на милицях я як самоліт літаю. Туди-сюди пролетів мені, я вже так звик на них за півроку, поки реабілітація була. Що, в принципі, інколи, да, це швидше, ти навіть не задумуєшся вже навіть. Я от подумав, ти знаєш, ти так про це легко розказуєш. Люди, які будуть дивитися, ну, в когось волосся дибки стане, в когось сльози на очах, а ти розказуєш ледь не анекдоти. І де ти ці сили знаходиш так розказувати? Тим більше, я думаю, ну, скільки ти цю історію, напевно, разів вже 100 розказував, якщо не більше? Ну, мабуть, да, може і більше вже, хто його знає. Ну, сили – це основне, що дають мені люди, які в мене вірять. Тобто моя сім'я – це, мабуть, мій такий фундамент взагалі самоусвідомлення і самовідчуття себе. Тобто вони мені дуже створили підтримку від моменту мого попадання в госпіталь і весь період мого проходження реабілітації. Вони завжди поряд і завжди мене підтримують, незалежно від того, що відбувається. Буває десь добрі дні, буває десь не дуже були в цей період, але вони завжди рівно так само до мене відносились. Це мені завжди тримало таку оборону свою внутрішню.
Ну і плюс дуже багато постійно людей до мене приходило. У мене в госпіталь вже навіть медсестрички сміялись, говорять, якщо бачимо, що хтось іде на поверсі і незнайомий, це, говорить, до сані йдуть. І це було постійно, кожен день хтось приходив провідувати мене. І це мені давало таке відчуття, типу, нормальності. Ти спілкуєшся, плюс люди дуже переживали, от хто мені приходив, говорили, що ми дуже боялись побачити взагалі не тебе. Говорить, не Сашка, тобто ми прийдемо, видозмінена людина, що втратила кінцівку, взагалі щось з свідомістю, і тобто, що це буде інша людина. А тут приходимо, говорить, ну бачимо, що ноги немає, але ти як розказував, так і розказуєш. Да, тобі десь може важче, десь там емоційно, десь фізично, але ти, говорить, ну такий самий залишився. І тому я рахую, що людський фактор, оця людська підтримка, вона дуже важлива взагалі з першого дня взагалі потрапляння військового в госпіталь, поранення, щоб він відчував, що він потрібен. І тоді в тебе є мотивація взагалі рухатися, жити, і ти, ну, все-таки стержень такий свій маєш, і плюс ще накладається людська підтримка. І вона дуже гарно в такому поєднанні працює. Тому я рахую, що це дуже важливий фактор підтримки і суспільства, і друзів, і сім'ї. Якщо дивитися на тебе, то да. Ти виглядаєш повністю адаптований і, як мені здається, можливо, навіть оптимістичніший, ніж багато людей навколо. Угу. А ти не знаєш, от в процентах інші люди, які втратили на війні кінцівки, отримали такі серйозні поранення. Наскільки багато, скажімо, в такому настрої, як ти? Ну, небагато. Скільки я, в мене інтерв'ю брали і журналісти, які приїжджали в реабілітаційні центри, і все, вони говорять, ну, ми в перший раз стикаємося настільки і оптимістично, і бачачи в перспективу. Тобто, говорить, ти все рівно якось бачиш по-іншому це все. Ти описуєш саму ситуацію, яка трагічна в якійсь мірі, а описуєш її зовсім по-іншому. От вона якась все рівно має зерно якогось просвітлення такого в подальшому. Тобто, ти бачиш якесь світло навіть в кінці тунеля. Тобто, твоє сприйняття по-іншому. І я розумію це, і бачачи хлопців в реабілітаційному центрі, я бачив, що є такі, що їм, ну, дуже складно. І хтось ламається взагалі, тобто лежить на там койці і взагалі не рухається, не хоче нічого робити. Тобто мотивації нуль взагалі хоч щось міняти. Багато хлопців, навіть маючи там по трині ампутації, але в них такий теж такий дух, типу, ніфіга, типу, я буду рухатися вперед. Да, я втратив, ну, але я хочу жити, в мене є дружина, там, в мене є сім'я. І вони теж таким чином мотивовані на життя. Ну і основне, як, ну, мабуть, свого досвіду, знову ж таки скажу, не можу говорити за всіх хлопців, да, дійсно, в них різні в кожної історії, але з свого досвіду, ну, все-таки, якщо ти побачив пекло і ти побачив оту смерть, яка може настати, ну, тобі вже, і ти вижив, то треба жити. Тобто ти не маєш права стратити вже другий раз, типу, просто сидячи і там плачучи в собі в цього. Ти можеш це робити, але щоб тебе ніхто не побачив, ти поплакав, але вернувся знову. Ти робиш цього, тобі складно. Я говорю, навіть зараз я навіть більш став, мабуть, більш емоційно, тому що навіть там якась пісня вийшла, там от Козак Систем з Титанові люди. Да? Ну, я просто розплакався, коли її слухав. Тому що я розумію, що я така сама титанова людина, яка має протез, який там має свою історію, має це все. Але я тоді там поплакав з цією піснею, такий трошки така всередині, ну, якась грустінка та скрутнулась. Але що, потім я зібрався, типу, і далі, і поїхав в Мюнхен на безпековий форум. До Мюнхена повернемося, але я згадую, в тому числі в Німеччині є багато художників, які змальовували після Першої світової війни, в тому числі людей, які повернулися з фронту, втратили кінцівки, там Отто Дікс, наприклад, відомі роботи його. І як ці військові опинилися на узбіччі життя, як вони стали втрачене покоління, ціла травматизація величезної кількості людей тоді відбулася. Це було 100 років тому. А як зараз уникнути цього, якщо є в тебе якесь бачення? Ну, як на мене, основне, щоб суспільство загальном не закривалось, тому що ветеранів стане багато. Людей з такими обмеженими можливостями стане дійсно багато, бо війна, ну, вона, на жаль, жорстока, і до нас дійсно багато пошкоджених хлопців, дівчат і навіть цивільних теж так само. Тобто не забувати, що вони є, це раз. Плюс, я думаю, що підтримка державна повинна бути чітко ветеранська. Тобто вони повинні вестись людьми, які розуміють, що з цими людьми трапилось. Тобто навіть ветеранів, які фактично повернулися з війни і травмовані, щоб вони очолювали ці навіть там чи напрямки, чи міністерство навіть, чи я не знаю, як це можна правильно там сказати, але щоб люди в контексті, вони знають, що іншим треба. От я розумію, що в мене немає кінцівки, я знаю, на що звертати увагу в побуті, в соціальному якимось цих місцях, навіть приходячи кудись там в ЖЕК, умовно кажучи,
ти знаєш, що там треба змінити, щоб ця людина могла туди дойти. Бо все рівно якісь питання будуть вирішуватися. І тому я думаю, що в контексті держави це повинно обов'язково контролюватися. Тому що це буде великий процент людей, які задіяні були. Хтось фізично травмувався, хтось психічно травмувався. Але закинути їх не можна. Це велика, така, такий великий пласт суспільства, який дуже багато чого рухає. Тому що ми можемо травмуватися фізично, але дехто займав дуже великі потужні посади в проєктуванні, хтось в інженерії, хтось в IT-технологіях, хтось ще в чомусь. І це насправді люди дуже потужні. І от навіть їздячи на ці форуми, мене оточують люди, які військові так само, які ти слухаєш, такі думаєш, ніфіга собі, от наскільки вони потужні, наскільки в них свої історії, і наскільки їх теж не зупиняє навіть війна, а навпаки ще розкриває більше. Вона, бачачи ці всі аспекти, ми розуміємо, на чому де слабинки. І треба це все підтримувати. Ти бачиш, наскільки адаптовано, принаймні, Київ до потреб людей, як ти? Київ, сказав би, адаптований, але не на 100%. Це 100%. Не так, як Мюнхен. Ні. Мюнхен не так адаптований, звичайно. Київ адаптовується більше. Більше, ніж Мюнхен? Ну, по відчуттях так. Тому що там все рівно багато східців, багато якихось таких штук. Mm-hmm. Але, ти розумієш, тут складно співвідносити, тому що ми були в певній частині Мюнхена, mm-hmm. і, відповідно, в тих місцях воно було розумно зроблено. І ліфти, і там покатниці, всі підйоми. Тобто досить гарно. Київ в плані він міняється і він адаптується, тому що все-таки і більше людей з інвалідністю з'являється, і все-таки ж жінки, дівчата, які з дітьми на колясках їздять. Тобто це все міняється. Але от малі міста, оце буде складність. Тому що там ніхто не буде закладати такі кошти, щоб прямо поміняти тобі бруківку, чи там поміняти тобі під'їзд там, на тротуар, чи ще щось. От там буде складність. І оце треба, щоб на цих місцях теж дуже це все адаптовувалось. Ти згадуєш про те, щоб не було такого бар'єру між ветераном і цивільним. А тут цікавий може бути аспект, що є певний бар'єр сорому з боку цивільних, які бачать ветерана, і вони відчувають свою, я не знаю, як провину. І дехто обирає в цьому випадку бажання відвернутися, як втеча від власного сорому. Угу. Що в таких ситуаціях робити? Тут знову ж таки треба опиратися на себе, ти розумієш, що такі люди будуть. Тобто я розумію, що хтось буде подивитися на мене і відвернеться. А хтось навпаки. Ти це відчуваєш, тобто ти постійно. Та ти й бачиш. Ти йдеш, і хтось такий йшов ніби прямо, потім хоп, голову якусь, чи якась вивіска, ніби його там. Тобто це все зчитується дуже. Це читається дуже. Плюс ти бачиш дуже багато поглядів. Хтось взагалі не відвертає, а просто дивиться на тебе. І ти розумієш, що вони тебе просто розглядають уже, типу, людину, яка щось трапилась з нею. Бо інколи не всі якось в контексті там говорять такі, що ми не підходимо, тому що думаємо, а вдруг він не військовий, а так травмувався. Ну, говорю, враховуючи, що зараз війна вже триває майже 10 років, то фактично потрапити на людину, яка там десь в автомобільній аварії втратила кінцівку, дуже складно насправді. Тобто це вже процентність 0,001 якесь цього. Тому говорю, якщо хочете підходити, то підходьте. Але люди відчувають провину чому? Тому що або вони від того всього сховались і вони не хочуть сприйняти цю реальність. Угу. Це в моєму баченні. Тобто вони, якщо це брати чоловіків, тобто вони бояться просто піти знову ж таки захищати нашу країну, і їм незручно подивитися в очі тому військовому, який не злякався цього і пішов. Тому вони теж закриваються, типу, ховаються. А в принципі, я не бачу більше якоїсь такої підстави. Чому тобі не дивитися на того військового, який травмувався? Що в ньому не так? Да, він втратив кінцівку, але він втратив кінцівку за що? За те, що ти йдеш і дивишся на нього. Тобто за те, що ти йдеш і купуєш продукти там своїм дітям, своїм там чоловіку, дружині, батькам. Тобто тут немає за чого ховатися. Да, ти ж не йдеш в госпіталь, де там дійсно багато людей з ампутаціями, і ти дивишся на те, що там відбулось. Ти не йдеш туди. Звичайно, це там страшно знаходиться, тому що ти не готовий до цього. А в місті це вже люди вони ж не йдуть і виставляють все тобі на показ. Вони фактично показують тільки те, що вже не скриєш. Ногу ти не домалюєш нічим. Тому, як на мене, просто треба собі сприйняти, що зараз війна, і ці люди відважні, і вони травмовані, але не треба від них ховатися. Що таке війна? Якщо дуже таке широке запитання. В моєму баченні війна – це процес, який не має правил. Угу. Тому що ми вчимось, як правильно воювати і все остальне, але знаючи ці правила, ми потім відходимо від них, щоб зробити і прориви, і фактично зайняти якісь навіть позиції для того, щоб відвоювати свої території. Тобто
правила без правил, можна так якось сказати. Ну, така тавтологія, але тим паче воно так і є. Щоб порушити правила, треба їх знати. І війна – це фактично спосіб використання цих правил в розумних рамках. Просто Україна, вона дійсно, у нас наша країна, вона зберігає всі правила і по полоненим, і по всьому цьому. І це дуже величезна повага до кожного військового, який це може зробити і стриматися. Тому що таких людей, коли ти впереш в полон, ну, складно сприймати людьми. А ми зберігаємо це все рівно людяність, навіть воюючи з таким ворогом. Тому, як на мене, основне залишається людиною в цьому процесі. І якщо ти будеш в цьому, то війна – це просто етап нашого в даний момент життя для того, щоб показати і свою сутність, як чоловіка, як там дружини чи жінки, взагалі, яка теж виходить на фронт і воює, і як сутність самої держави, що ми цінимо, які в нас пріоритети в подальшому цієї держави, на що ми орієнтуємось, чи ми просто назвались там країною, а по суті нічого не маємо за цим. А ми бачимо, що фактично українці – це дуже потужні люди, які воюють не за кошти. Їм не треба якісь території. Ми не завойовуємо нічого. Ми хочемо своє і впорядковувати в цій країні. Тому війна – це в даний момент як підтвердження того, що ми можемо тримати оборону на своїй території, і ми знаємо, за що ми боремося. А якщо, я так більш приземлено запитаю, війна – це пекло? Так. Тобто там не залишається місця ні для чого людського? Чи є все одно? Ну, ти знаєш, ми все рівно ми виходимо на позиції, там ми ж ротаційно трошки мінялись, там вийшли, побули там, наприклад, умовно кажучи, 3 дні там на позиціях, там стріляли, там те робили. Повертаємось там на 3 дні там, чи на тиждень відпочинку, поки там далі хлопці далі заходять. І в цей момент ми так само відпочиваємо, ми так само спілкуємося з своїми, ми так само там їдемо, купуємо ще якусь їжу навіть собі, яку там хочеться, навіть заправляємо автомобілі. Тобто це все рівно продовжується. Навіть можу поїхати в парикмахерську постригтися. Тобто ніби жестяк такий, пекло, але все рівно воно відбувається. А дружина приїжджала до тебе, коли ти на фронті? Туди не приїжджала, тому що ну, небезпека дуже велика. Занадто близько ми знаходились і прилітали. А приїхати до Краматорська умовного ти не міг? Ну, я не хотів підставляти ці ще інші ризики для цього всього. Я розумів, що от того, що вона приїде, я навпаки включусь більше в таке в цивільне життя, і мені буде складніше потім повертатися. А тут ми просто вже напрацьовано, ми вже один одного підтримуємо, ми комунікуємо. Я був хоч і стрільцем-санітаром, але я був командиром відділення, і фактично в нас були такі фактично круглі столи, називаємо їх так, з хлопцями, де ми жили. Ми збирались і обговорювали питання, які їх турбують. В когось там хтось захворів, там, чи треба кошти якісь, чи в когось якісь там переживання є внутрішні, типу з цими виходами на позиції. Хтось там не, в когось там якась технічна слабинка є в екіпіровці, тому що ми об'єднувались, купували і залишались, щоб вони були всі повністю захищені максимально. І це в нас було таке правило, що типу, когось щось турбує, все зібрались, поговорили, вирішили питання, все. Спокійна команда – це дуже гарний захист подальшому. Тому що ти йдеш, знаючи, що кожен рівний і кожен фіксує те, що відбувається. А не в думках там десь про дружину думаєш, яка захворіла, чи дитина, чи ще якісь там питання свої невирішені залишились, чи переживаєш, що в нього броня не такого класу, що вдруг йому прилетить і не захистить. Ну, ми просто і міняли. І все, не очікуючи, що хтось там должен щось дати. Як твоя історія може людей не відлякати від армії? Ну, моя історія, я не знаю, чого, ну, чого вона повинна відлякати. Ну, дивись, ти пішов на війну, ти втратив ногу. Тебе дивиться глядач і думає, чи хочу я так само? Ти знаєш, я собі задавав питання, якщо б я знав, що я втрачу ногу, типу, пішов би я знову, пішов би. Тому що я розумію, для кого я йду туди. Я розумію, що моя сім'я, мої батьки, мої брат, сестра, мої племінники, їх треба захищати. І хто це буде робити? Мій буде сусід буде воювати, а я буду що, сидіти, очікувати, що він захистить всіх остальних, а я поки пережду? Ні. Тому відлякати я не рахую це. Якщо ти боїшся, ну це нормально. Але є етап, коли ти боїшся, а є етап, коли треба захищати. І в даний момент наша країна стоїть на тому, що треба захищати наші кордони, бо потім не буде кому боятися. І все. Якщо в нашій розмові перейти до твоєї вже нинішньої місії, я б сказав, це, напевне, ветеранська дипломатія, так? Так. Ти був в Давосі, був в Мюнхені. Як тебе сприймають ті люди, з якими ти спілкуєшся? Це міжнародні все-таки більше. З українською аудиторією ти на одній, скажімо, сторінці. Так. З іноземцями
Я думаю, багато речей вони просто не розуміють в силу того, що вони фізіологічно через це не проходили. Фактично, я вже навіть Давос їздив ще без протеза, тоді ще його фактично не було. Це коли бачать вони тебе, вони розуміють, що війна – це не щось абстрактне. Вони бачать людину, яка втратила кінцівку в військовій формі, і вони розуміють, що вона жорстока, ця війна. І їх це зразу включає. От вони, дивлячись на мене, фактично зразу бачили людину, яка була в війні. Вони не кажуть, це погана війна, давайте краще мир будь-якою ціною, щоб таких випадків, як з тобою, не трапилося ще. Ні, вони навпаки підходили, дуже багато підходили людей, які там дякували за цю роботу, дуже переймалися цим всім і говорили, ми будемо робити все, що можна від нас, типу, стимулювати чи наших політиків, чи наші якісь ці підприємства, щоб швидше працювали. Тобто вони навпаки включались в більший діалог і в більшу підтримку. Тобто не було там, типу, ой, війна, там закінчуйте її там чи ще ж. Ні. Взагалі жодного такого, навіть жодної розмови не було. А коли ти візуально бачиш людину, яка дійсно постраждала в процесі захисту своєї країни, ну ти розумієш, що про що можна балакати? Треба діяти, треба допомагати, щоб не втрачати і не, щоб не було таких людей на 100%. Хто тебе найбільше вразив з тих, з ким ти спілкувався ці дні? Можливо, здивував, або просто приємна людина виявилася. Зараз просто не хочу, знаєш, перекривити, як правильно там звуть. Це була... Давай згадаємо разом. Так, да, от вона була фактично на цьому біля на... Хіларі Клінтон. На українському обіді? Так, да, на українському... Це прем'єр-міністр Данії Фредріксен. Да, а потім жінка була там, це з правої сторони, якщо вона сиділа. Прем'єр-міністр Естонії Кая Калас? Так. Да. От вона мені дуже сподобалась, в плані у нас була потім закрита зустріч з ними. Вони відчувають, от вони не просто говорять там якісь такі розумні слова. Є Нарва, де російськомовне населення в Естонії, і кордон з Росією. І вони відчувають те, що ми переживаємо зараз, в те, що в нас трапляється, і вони дуже шалено підтримують. Оце мені дуже сподобалось. І так само, коли ми в Давосі, там з Норвегії була представниця, то вона так само. Вони розуміють... Тому що Норвегія теж є кордон з Росією. Так. До речі, в мирному житті я бачив, ти розказував, і потім знаходив відео, ти їздив часто... Ну, був в Норвегії, що найменше. Так, я якраз, виходить, що перед війною, за місяць до повномасштабної... Один раз був, але в Норвегії. Перед повномасштабною війною, буквально за місяць, поїхав в Норвегію на Лофотенські острови, що мене дуже вразило. От мені дуже сподобалась ця країна. По всьому. От наскільки вона, от, знаєш, внутрішньо, от при тому, щоб мене питали, друзі, чого ти їдеш взимку взагалі кудись в холодну країну, а воно мене манило. От коли ти йдеш в сніги, оце хрустить, такий мороз, такий плюс полярне сяйво. От не знаю чого, але вона мене тягнула перед війною з'їсть туди. І все. І я поїхав, я був шалено вражений красою і цією привабливістю, при тому, що там складна була поїздка, ми на перевалах на 12 годин застрягали, бо сніга нападало там вище капота автомобіля. Тобто, але все рівно вона наскільки от така внутрішньо приємна, що мені, от я говорю, хочу на цьому протезі навчитися гарно досить ходити, і щоб знову туди ж таки рвануть. І у нас теж була ж там зустріч з представниками Норвегії. Так, вони тебе запросили. Так, да, вони говорять, приїжджай, залюбки, говорять, у нас подорожуй. Тому, от, мабуть, такі от дві ключові, це представник Норвегії, оце Кая, вона дуже цікава. І по спілкуванню, і по підходу взагалі. Ну і плюс мені сподобалась, вже така, мабуть, була остання зустріч з представниками Франції. Взагалі дуже гарний діалог відбувся з ними, і вони дійсно хотіли поспілкуватися з представниками тих, хто дійсно військових, які воювали, які мають досвід. І коли ми з ними діалог провели, такі десь годину ми з ними спілкувалися, ну, мабуть, такої теплішої зустрічі взагалі не було. Наскільки вони перейнялись тим, що ми розказували, наскільки вони зрозуміли про те, що ми говоримо, і вони максимально навіть собі записували, щоб максимально якусь підтримку ще збільшу зробити своєї позиції. Ти думаєш, питання по зброї з боку Заходу, в цілому широко так, і Америка, і Європа, наскільки нам дасть отримати те, що нам потрібно? Я думаю, що ми отримаємо те, що нам потрібно. Просто, що це дуже розтягується в часу. Нам треба вже на вчора деякі моменти, а нам говорять, що буде завтра. Тобто це вікно, поки ми очікуємо, дуже складно його, коли тобі треба. Бо тобі постійно вже треба ці всі снаряди, тобі потрібна ця зброя. І оце складно для себе зрозуміти, що треба трошки протриматися, щоб завтра привезуть. І оце психічно важко. Вони нададуть її. І вони, слава Богу, надають її.
Але ми, наша нація, вона наскільки швидко це все використовує, тому що ми адаптуємо все. У нас немає того, ми перерелаштуємо, ми використаємо так. Типу, не буде, умовно кажучи, чим стрельнуть ту міну, ми її все рівно перелаштуємо дрона і відправимо туди як посилку і знешкодимо. Але це ми вже починаємо витрачати час на апгрейди оці всі. А вони можуть просто надати ту кількість, яка нам потрібна, без цих спорів, без цих всіх політичних своїх комунікацій, я не знаю, як це можна так м'яко назвати. Але не треба говорити, треба вже діяти. Тому що вони зараз переживають вже більше. Вони зараз там стурбовані, я не знаю, це можна вже так коректно сказати, в якомусь енному рівні. Уже стурбованості не повинно бути. Уже треба тільки дія, допомога Україні в відвоюванні своїх територій. Тому що від цього залежить, що буде далі з вами. І це дійсно так. Просто якщо, ну, в самому гіршому такому варіанті, якщо ми просядемо, то їх там перемелють просто зразу. І вони це розуміють. Тому що нашого досвіду, і так як ми тримаємо вже скільки років в оборону країни, ну, вони не зможуть так зробити. А вони розуміють, що вони можуть бути наступними? Чи вони думають, це все-таки такий наш трюк? Щоб більше тверезого населення, вони сприймаються і вони розуміють це. А хтось намагається, типу, ну треба домовитися, треба то-то-то. Ну, як показує навіть Друга світова війна, домовленості – це добре, але знищували все, умовно кажучи. Потім відбудовувати приходилось майже міста, які знищувались під корінь. Тому я думаю, що вони зараз більшості розуміють і більшості вже воно глибше пахне. Знаєш, втома від України присутня? Ну, я б не сказав би втома від України, тому що все рівно те, що там звучало, дуже мало інформації про Україну. Наша інформаційна, мабуть, така, не знаю, як це правильне слово сказати, ну, інформованість Європи, умовно кажучи, і той же Америки, вона дуже слабка на цьому рівні. Дуже мало показують. Бо деякі, да, дуже, деякі країни взагалі сказали, що вони категорично до цього підійшли, вони заборонили повністю російське СМІ, його закрили повністю по всій країні. І це фактично через місяць-два-три поміняло дуже суспільне сприйняття того, що відбувається. І в них пішла дійсно інформація про війну в Україні. І говорять, і нас населення по-іншому почало реагувати і по-іншому підтримувати. Ну, пропаганду російську треба перекрити максимально, її треба задавити на корню. Щоб кожна європейська країна не казала, що там, ну, хай цей канал ще побуде. Їх треба закрити повністю, ізолювати. І наш інформаційний простір якраз повинен дуже працювати на розповсюдженні інформації, що в нас відбувається, щоб це все йшло, йшло, йшло. І я тобі дякую, що ти їздиш, що ти розказуєш, тому що це складно. Я знаю, що і поїздка на потязі, з потяга, там можливі певні нюанси, навіть пов'язані з проходженням кордону, це особливо в твоїх обставинах складніше, ніж людям цивільним. А ти все одно це робиш, і ти продовжуєш це робити, і сподіваюся, після того, як твої стосунки з армією завершаться, ти завершишся як військовослужбовець, який воює, але продовжиш бути амбасадором армії та амбасадором України в світі. Дякую тобі за цю розмову. Дякую. І хотів запитати, можливо, ти хотів щось сказати, про що я не запитав? Якась думка, яка з тобою, і ти би її хотів озвучити? Ну, думка, яка в мене основна така, що цінуйте своїх близьких, які поряд. І розумійте, що їхня безпека в наших руках і в ваших так само. Тобто включайтесь в цей процес. Якщо ви знаєте, що можете допомогти одному військовому, допомагайте одному військовому. Якщо ви знаєте свій масштаб, що ви можете допомагати там підрозділу, батальйону, допомагайте. Тому що зараз не можна мірятися, в кого що більше, там та-та-та. Робіть, робіть, робіть. Буде цільна і незалежна Україна, будуть повернемось до тих кордонів, які наші були, до всього повномасштабного вторгнення, і ми спокійно потім відновимося. Ми будемо поряд іти і гуляти біля річок, озер і морів наших в Криму, і будемо просто один одному довіряти і посміхатись щирою посмішкою українця всередині, українця в посмішку в очах, і тримаючи своїх дітей за руки, і не боячись, що хтось буде на нас посягати. Тому тут треба згуртовано діяти проти ворога. І це весь світ повинен теж зрозуміти, що тільки з нашою підтримкою світовою ми зробимо все, що від нас залежно, і відвоюємо всю територію. Дякую за розмову. Я провів ефір в футболці 28-ї окремо механізованої бригади імені лицарів зимового походу. В описі цього відео на моєму YouTube-каналі буде посилання на банку для
мавіків, дронів, які потребує ця бригада. Теж прошу, зробіть ваш донат. І дякую тобі за розмову. Дякую. До зустрічі. Це був Сергій Лещенко в «Конформі» і Олександр Баталов, український військовий, який захищав українську землю і буде захищати Україну на міжнародній арені, сподіваюсь. Дякую. На все добре. На все добре.